Вітаю вас на лабораторній роботі номер 7. Тема лабораторної – вирівнювання ресурсів. Для цього повертаємось до останнього файлу лабораторної номер 6. Відкриваємо діаграму Ганта з відстеженням. Тепер нам потрібно повернути її стандартний вигляд. Для цього додамо декілька стовпців. Поміняємо деякі стовпці місцями. Зберігаємо цей файл як лабораторну роботу номер 7. Він для нас буде початковий. Ми будемо його використовувати в деяких завданнях. Повернемося до завдання лабораторної. Так, перше завдання. Автоматичне вирівнювання. Для цього ми спочатку дивимося на закінчення проєкту. Це у нас 21.04.11 рік. Та дивимося, які у нас є ресурси перенавантажені. Тепер натискаємо на вкладку «Ресурс», «Параметри вирівнювання», міняємо на «Автоматично», ставимо галочку ось тут, а звідси забираємо її, натискаємо «Ок». Тепер ми бачимо, що наші перенавантажені ресурси пропали, і дата закінчення проекту змінилась на 28.04.11. Завдання 2. Зміна календарного плану і перетворення паралельних робіт послідовні. Для цього нам потрібно повернути перенавантажені ресурси. Щоб це зробити, ми натискаємо на параметри вирівнювання, ставимо вручну, забираємо звідси галочку і ставимо ось тут. І натискаємо на очистити вирівнювання. Наші перенавантажені ресурси повернулися. Ми бачимо, що перенавантажені ресурси знаходяться на завданнях, які є паралельними. Тобто не починається. Три завдання починаються в один і той самий час, коли закінчується семестр завдання. Щоб позбутись перенавантажених ресурсів, нам потрібно змінити паралельні завдання на послідовні. Тобто, міняємо попередника 19 завдання на 18. Тут ставимо 19. Ось наші перенавантажені ресурси і пропали. Завдання 3. Заміна ресурсів. Для цього нам потрібно відкрити початковий файл, який я можу зберегти перед виконанням першого завдання. Тепер вибираємо завдання, де є перенавантажений ресурс. Натискаємо «Призначити ресурси». Вибираємо, у нас тут в цьому завданні перенавантаженим ресурсом є плотник 1 і плотник 2. Вибираємо плотник 1. Натискаємо «Замінити». Замінюємо його на будь-який неперенавантажений ресурс. Я, наприклад, заміню його на робочий 1. І змінюємо плотник 2, тому що він також є перенавантаженим. Наприклад, робочий 2. Закрию. І тепер наші перенавантажені ресурси пропали з проєкту. Завдання 4. Редагування розподілу трудозатрат вручну. Для цього відкриваємо початковий файл і змінюємо роль перенавантажених ресурсів завдання. Для цього клікаємо два рази сюди. В вкладці з ресурсами змінюємо одиниці. Наприклад, ставимо 20 та 50. Беремо інше завдання з перенавантаженим ресурсом. Робимо таке саме. 10, 30. Ну ось наші перенавантажені ресурси пропали. Завдання 5. Перенесення частин трудовитрат понад нормові. Для цього відкриваємо наш початковий файл. Вибираємо використання ресурсів. Шукаємо наші перенавантажені ресурси. А на цьому графіку ми шукаємо їхні трудовитрати. Вони мають бути червоним. Ось я їх вже знайшов. Тепер ми діємо наступним чином. У нас тут є години, які ми будемо забирати. І забрані години ми будемо вписувати в понаднормові. Наприклад, було 24, я ставлю 10 і вписую 14. Тут також ставлю 10 і вписую 14.
те саме робимо і тут. 25 змінюємо, наприклад, на 15. Тут додаємо вже 10 годин. Буде 24. Все, наш перший ресурс перестав бути перенавантаженим. Так само робимо і для другого. На цьому виконанні лабораторний номер 7 завершено. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступних лабораторних.